Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Більше ніж 300 ударів завдали військові РФ по прифронтових містах та селах області. 3 атаки з авіації прийшлися по Малій Токмачці. Водночас загарбники гатили з артилерії, РСЗВ та спрямували понад 1,5 сотні безпілотників. 6 обстрілів РСЗВ накрили Гуляйполе, Новоандріївку, Малинівку, Левадне та Роботине. 140 артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Левадного та Преображенки. Надійшло 8 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. У тимчасово окупованому селі Новопетрівка Бердянського району окупанти відкрили перший клас школи морської піхоти. Незаконне мілітаристське виховання українських дітей, за словами рашистів, має вирішити проблему дефіциту кадрів і дасть додаткову перевагу у виборі професії. Водночас, за інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку відбулося 2 бойових зіткнення в районах Роботиного та Новоандріївки. А бійці 45-ї бригади в співпраці з побратимами із 32-ї бригади полюють на гради противника, розташовані в посадках.